покер-клуби, то які то ймовірні лотереї, то які то вже ж я вам кажу, якась нова організація «Світло з України». Чули таку? Ну, я вам кажу те, що є, воно лежить у мене на столі, таке «Світло з України», от ми по Вінниці 25 точок ми будемо нести «Світло з України». А скажіть, як ви ставите до заяви Сергія Чумака і правого сектору, які стверджують, що вони вже перевірили 17 із 40 таких гральних закладів і беруть їх під, ну, кажуть, що там немає гральних. Так, правий сектор. Охорона правий сектор. Вони через два дні мені заявили, що це хтось під їхньою маркою цепляє наклейки. Ну, наявність наклейки «Правий сектор» на залі гральних автоматів абсолютно не несе ні відповідальності якоїсь, нічого. Це те саме можна торгувати наркотиками, на які написати на спічну коробку, що «Правий сектор». Ну і що?